Колишній радник Офісу президента України заволодів коштами «Укрзалізниці» на закупівлі трансформаторів. Йдеться про майже 95 мільйонів гривень. Зробив він це за допомогою групи, яку сам і організував. Її викрили Національне антикорупційне бюро та спеціалізована антикорупційна прокуратура, повідомляють у прес-службі відомств. За даними слідства, із червня до грудня 2022 року екс-радник ОП через підконтрольних службовців «Укрзалізниці» забезпечив, щоб наперед визначену компанію обрали постачальником силових трансформаторів за завищеною вартістю. Для цього навіть надіслав до «Укрзалізниці» листа щодо загроз державній безпеці, який начебто став підставою, аби відхилити пропозиції інших учасників закупівлі зі значно вигіднішими ціновими умовами. Так, за даними правоохоронців, компанію так званого переможця контролює громадянин Білорусі, який має зв'язки з Росією. Він через зареєстровану в Болгарії фірму-прокладку закупив трансформатори від виробника в Узбекистані та перепродав «Укрзалізниці» за ціною, штучно збільшеною майже вдвічі. Внаслідок цієї схеми впродовж 2022-2024 років «Укрзалізниця» зазнала збитків на суму майже 95 мільйонів гривень. Правоохоронці затримали лідера, співорганізатора та двох учасників групи. Їм загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Імен фігурантів не вказують, однак низка ЗМІ повідомила, що нібито йдеться про Артема Шила. Він із 2012 року працював у Службі безпеки України, а після звільнення звідти у 2021-му обіймав посаду радника Офісу президента. У серпні 2022-го знову повернувся в СБУ. До слова, раніше журналісти-розслідувачі виявили у чоловіка чимало елітної нерухомості. Також відомо, що Артем Шило сприяв роботі в Україні російської букмекерської компанії, яка відкрито підтримує армію РФ та перераховує їй 1% від прибутку. Марта Занюк, телеканал НТА.